Серед наших селебрітіс вже давно поширена практика мати якусь справу, що приносить додатковий прибуток. Найпоширеніше з усіх, звичайно, ресторанний бізнес. У нього зірки вкладають не лише свої гроші, а й дорогоцінні час та сили. Наприклад, чоловік Ані Лорак, аби не відставати в успішності від своєї коханої, раз за разом відкриває ресторани у Києві. Спочатку це були спільні проекти подружжя, але з часом Мурат вирішив бути одноосібним власником. Ми як-то так переключилися вже більше на шоу-бізнес. И если раньше у нас было с Муратом совместное, да, ресторан, то сейчас ну, Мурат отдельно и только ну, сам занимается бизнесом, а я творчеством и музыкой. Знаєте, чим би дитя не тішилося, аби не плакало? Так само і Мурат, незважаючи на попередні ресторанно-бізнесові фіаско, продовжує займатися цією справою. Останнє його дітище – столичний розважальний комплекс. Я не просто инвестор, который сижу дома и жду, что-то получается, но я сам люблю выбирать ковры, сидеть с дизайнером, обсуждать каждую деталь. Это я очень люблю. А поки Мурат вибирає килими, на п'яти йому наступає інша відома особа.